Північна Корея звинувачує Сполучені Штати в оголошенні війни. Про це заявив міністр закордонних справ КНДР під час виступу на Генасамблеї ООН. Пхеньян обурив нещодавні заяви Дональда Трампа. Трампа, начебто, він готовий повністю знищити Північну Корею, якщо країна буде загрожувати США або їхнім союзникам. Також в КНДР вирішили, що мають право збивати стратегічні бомбардувальники США, навіть коли ті перебуватимуть за межами північно-корейського повітряного простору. У Вашингтоні заяву назвали нісенітницею і зауважили, не припинять ані економічного, ані дипломатичного тиску задля звільнення півострова від ядерної зброї.